Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Щодо ситуації в нашому напрямку фронту, вона залишається під контролем ЗСУ. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці. За добу загальні втрати ворога склали 385 окупантів, знищено 30 одиниць військової техніки ворога. Нейтралізовано або знищено 143 БПЛА різних типів, також два склади боєприпасів ворога. Один із складів з артилерійськими боєприпасами ворога знищили воїни нашої Криворізької 77-ї окремої аеромобільної бригади. Щодня наші воїни здійснюють подвиг. Дякуємо їм за справжній героїзм. На нашому напрямку в Нікопольському районі ворог атакував із важкої артилерії Нікополь і Мирівську громаду. Пошкоджено агропідприємство, 9 приватних будинків, 3 господарські споруди, газогін, ЛЕП. Без втрат, слава Богу. У Криворізькому районі обстрілів не було. Що стосується самого Кривого Рога, то усі служби міста, лікарні, соціальні установи, комунальний транспорт працюють. Всі органи влади виконують свої обов'язки. Вчора президент України Володимир Олександрович Зеленський провів нараду з питань, в тому числі забезпечення водопостачання та енергопостачання Криворіжжя. На нараді я доповів голові держави з питань водопостачання, зокрема щодо реалізованих містом проєктів. Після підриву окупантами Каховська і ГЕС водопостачання міста в основній частині здійснюється і зараз завдяки тимчасовому проєкту, який ми реалізували силами міста з Кресівської та Макартівської внутрішніх водойм, побудувавши 3 водоводи та насосну станцію. Постійний проєкт зараз реалізується агентством з питань відновлення. Ми надаємо всю можливу допомогу. Цей проєкт дуже важливий для нашого міста, оскільки тимчасова схема з Кресу та Макартів не може бути постійною. На нараді було ухвалено кілька важливих для нас рішень. Ще раз дякую пану президенту за підтримку нашого регіону. Також триває ліквідація наслідків ворожих ударів по об'єктам енергетичної інфраструктури. Завдяки величезній роботі, яку було проведено енергетиками, рятувальниками та всіма службами міста, а вони працювали буквально цілодобово, з неділі місто зі світлом. Але ситуація дуже складна. Наслідки ударів – це не тільки електроенергія, це стрибки тиску в системах тепла і водопостачання, гідроудари, а це пориви та багато іншого. Наприклад, наслідки гідроударів після руйнування окупантами Каховська і ГЕС впливають на роботу підприємств тепла та водопостачання досі. А у зв'язку з останніми прильотами лише на теплотрасах близько 30 гідроударів. Переважно це державне підприємство «Теплоцентраль», яким керує «Нафтогаз». Ситуація непроста. Але всі працюють, наголошую ще раз, в цілодобовому режимі. Рада оборони міста продовжує вести системну роботу щодо надання допомоги нашим героїчним військовим, матеріально-технічному забезпеченні. Лише за останні дні від Ради оборони міста надали допомогу військовим на суму 2 мільйони 500 тисяч гривень. Зокрема, це 17, 129, 61, 63, 43 бригади, батальйона «Ідар» та інші частини. Нашим захисникам передані пікап «Нісан», мікроавтобус, квадрокоптери, тепловізійні приціли та багато іншого. З початку війни Радою оборони міста надана допомогу нашим військовим на суму вже понад 1 мільярді 765 мільйонів гривень. Це один з найбільших показників з допомоги від міст в Україні. Робота продовжується. Шановні земляки, ворог продовжує підлу війну з мирним населенням. Загроза ракетних та дронових ударів зберігається дуже високою, тому дотримуємось правил повітряної тривоги. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні збройні сили, нашого президента, нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!